Ми цінуємо, коли втрачаємо. Ця фраза відома для нас. Але чому при житті ми легковажимо? Що насправді є цінним для нас? Кожне слово, яке ми говоримо, за нього відповідь прийдеться давати. Згадай, чи друга в біді воно підбадьорило? Чи після твоїх слів оживала душа? Коли в життя твоє горе вривається, забрати ближнього намагається, як ти тоді почнеш його цінувати? Чи у молитві за нього будеш Бога благати? В голові твоїй відбудеться революція, кожен вчинок спливе у той час, і все змінити раптово захочеться. Там зробив би так, чи сказав би отак. Поки ще разом ідем по життєвій дорозі, говоримо більше приємні слова. Кожна мить, яка подарована Богом, з цінністю хай буде прожита вона. Скільки всього нам Отець посилає: близьких, здоров'я, щастя, любов. Цінуймо все, поки ми маємо, щоб не жаліти про втрачене знов. Як приємно буде згадати, що свою молодість ти присвятив для Творця, і таланти свої, так, над ними ти вмів працювати, і сміливо подивишся в очі Христа. Цінуй, бо не знаєш, коли можеш втратити близьку людину чи час, бо у вічності так хочем побачитись. Знаєш, друже, а це вже залежить від нас. Амінь.